Вітаю вас! Мене звати Тетяна Орлова і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. Візитер із вибухівкою. У селі Михайлівка копи знешкодили терориста. Кого хотів підірвати затриманий? Поліція упіймала серійного крадія. Скільки квартир вінничан ошукав злочинець та яке покарання отримає? Шалена швидкість та скрегіт гальм. Справжній блокбастер розгорнувся на Вінниччині. Аби затримати зловмисників, які катували у своєму будинку двох чоловіків, вимагаючи гроші, вінницьким поліцейським спільно із бійцями корду довелося влаштувати погоню. Зажимай. Не впоравшись із кермуванням, утікачі в'їхали у дерево. Після цього трьох зловмисників, які намагалися втекти у ліс, затримали спецпризначенці. Підозрюваними виявилися мешканці Шаргородського району, всім трохи більше 30 років. Вони викрали двох жителів Жмеринки та вивезли їх до Шаргорода. Після цього два дні утримували в будинку, били битами, залякували пострілами вогнепальної зброї, вимагаючи неіснуючий борг – $3000. Згодом одного із заручників відпустили, аби той приніс гроші. Натомість чоловік звернувся до поліції. Наразі відкриті кримінальні провадження за незаконне позбавлення волі і нанесення тілесних ушкоджень. Зловмисники затримані в процесуальному порядку та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Обчистив більше десятка квартир у Вінниці. Поліція разом із бійцями корду затримала підозрюваного у скоєнні цілої серії квартирних крадіжок. Зловмисником виявився 39-річний містянин. Чоловік зламував замки у дверях квартир вінничан. Викрадав зброю та цінності, частину з яких поліцейські знайшли у помешканні зловмисника, як і інші речові докази – відмички, рукавички та слюсарні інструменти. За скоєні злочини крадію загрожує до 6 років позбавлення волі. До 10 років із конфіскацією майна за наркотики. У Вінниці поліція упіймала закладчика-гастролера. Ним виявився 25-річний киянин. Підозрілого чоловіка копи помітили на одній із вулиць міста. Під час поверхневого огляду у сумці молодика виявили 34 поліетиленових згортки з наркотичними речовинами та мобільний телефон. Зловмисник продавав заборонені речовини через Телеграм. Спочатку робив закладки, а потім скидав своїм клієнтам інформацію про їх розташування. На території міста правоохоронці знайшли 16 сховків. Наразі зловмисник в ізоляторі тимчасового тримання. Шахрая-гастролера із Сумщини упіймали правоохоронці. Він лише за день ошукав трьох вінницьких пенсіонерок. Схема проста та відома – телефонний дзвінок із повідомленням «Ваш родич потрапив у аварію». Як вдалося затримати злочинця та яке покарання на нього чекає, дивіться у наступному матеріалі. Ваш родич потрапив у ДТП. Із таким повідомленням телефонний шахрай дзвонив своїм жертвам. У мене біда. По моїй вині в больницю зараз вмирає чоловік. Як вмирає чоловік? Мамуля, не спрашивай мені нічого. Мені дуже тяжко. Пожалуйста, мені срочно потрібні гроші. Лише за одну добу ошукав трьох пенсіонерок – 72, 86 та 87 років. Видурив у довірливих вінничанок більше 120 тисяч гривень. 28 тисяч, 2,5 тисячі доларів, 15 тисяч гривень. Що ти далі робиш з цими коштами? Їх на банкомат міняв, їх скидував. Скидував куди? На банківську карточку. За грошима шахрай приходив до жертв додому, тож шукали його за описом потерпілих та за допомогою камер відеонагляду. Упіймали зловмисника в одному із вінницьких хостелів. Ним виявився 20-річний житель Сумщини. У молодика вилучили мобільні телефони, банківську картку та чеки. На теперішній час порушене кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство». Його поміщено до ізолятору тимчасового тримання, триває слідство, і ми встановлюємо інших потерпілих його злочинної діяльності. Наразі поліція встановлює можливих спільників затриманого та перевіряє, чи не скоював він аналогічні злочини на території Вінниччини та інших областей. Шахраєві загрожує до 3 років позбавлення волі.
прихистив душогуба вдома. Вінницька поліція затримала чоловіка, який на підпитку убив товариша по чарці. Губителем виявився 55-річний Безхарченко. Посварившися із господарем будинку, він дерев'яним стільцем кілька разів ударив його по голові. Від отриманих травм чоловік помер, а зловмисник із місця події втік. До поліції звернулася сусідка убитого. Слідчі провели розслідування, знайшли та затримали злочинця. Наразі особа злочинця встановлена та співробітником кримінальної поліції затримана та знаходиться в ІТТ міста Вінниці. По даному факту слідчим управлінням ГУНП області відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої статтею 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Один загиблий, четверо травмованих. Смертельна автотроща сталася на дорозі Вінниця-Жмеренка поблизу села Пулківці. Лоб у лоб зіткнулися легковик та вантажівка. За попередньою інформацією, водій Рено Сандеро не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу, де й влетів у вантажівку. Унаслідок ДТП загинув 28-річний водій легковика. Четверо його пасажирів госпіталізовані. Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі та травмування людей. Усі обставини і причини цієї аварії будуть з'ясовані після проведення низки експертиз, а також інших слідчих дій. Поліцейські вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, бути уважними, особливо за складних погодних умов, не вдаватися до ризикованих маневрів та не перевищувати швидкість. Поліція розслідує обставини автопригод, у яких травмувалися п'ятеро людей. Зокрема, на вулиці Андрія Перевозваного 29-річний водій іномарки наїхав на літнього вінничанина, який переходив дорогу по регульованому пішохідному переходу. У результаті дідусь із травмами опинився на лікарняному ліжку. Ще одна аварія сталася у селі Лука-Мелешківська. 56-річний вінничанин, керуючи автомобілем Міцубіші, не впорався із кермуванням, виїхав на узбіжжя і авто перекинулося. Чоловіка доправили до шпиталю. Ще двох водіїв, щоправда, вже у Калинівському та Козятинському районах зупинили кювети. Як і водій «Шкоди», кермувальник «Пежо» та його пасажирка додали роботи і без того завантаженим лікарям. За усіма випадками відкрили кримінальні провадження. Водіям світить обмеження волі терміном до 3 років із позбавленням права кермувати транспортними засобами на такий самий строк. Дуже часто холодну пору року трапляється таке, що не лише порушення правил дорожнього руху може спричинити ДТП. Далеко не всі водії встигли переузути свої автомобілі. Не варто забувати, що вже похолоднішало і далі буде ще холодніше, і потрібно попіклуватися не лише про свій теплий гардероб, але й про те, щоб перезути свій транспортний засіб. Шини на зимові, тому що вони мають набагато краще щеплення з дорогою. Вони також мають м'якший склад і не твердіють при низьких температурах. Статистика смертності на дорогах невтішна. У світі щодня трапляється більше 3,5 тисяч аварій із летальним кінцем. Десятки мільйонів людей стають інвалідами саме у автотрощах. Причини – нехтування правилами дорожнього руху та зухвалість водіїв. Вона завела дитину до школи і звичним для себе шляхом йшла на роботу. Саме тут, в центрі Вінниці, на вулиці Соборній, просто на пішохідному переході, рік тому 34-річну жінку переїхав водій бусу. 55-річний керманич «Фольксвагену» тоді пояснював, не помітив людину на дорозі. За життя жінки в реанімації боролись лікарі, а вінничани здавали кров. Та організм не витримав. Від численних переламів і розриву внутрішніх органів жінка померла. А це моторошні кадри вулиці Дачної. Червона автівка на чекеглі розкидає двох дітей. Водій вирішив проскочити на червоний, а малеча вийшла на зебру, знаючи, що вже можна. На щастя, в цій аварії діти вижили. За 10 місяців на автошляхах Вінниччини сталося 603 дорожньо-транспортних пригоди, в яких, на жаль, загинули 129 людей і 739 з них травмувалися. Дорога не місце ловити гав, хизуватись швидкістю, робити ризиковані маневри та сідати за кермо підігрітим алкоголем чи дурманом. Кожне правило дорожнього руху написане кров'ю і нерідко дитячою. В селі Слобідка кермувальниця на підпитку наїхала на 4 дітей. Малеча отримала різні травми, найскладніша з яких – черепно-мозкова. А це відео вересневої аварії, в яку потрапила ціла родина. Врятувати після отриманих травм ні чоловіка, ні жінку медики не змогли.
В Липовецькому районі, де загинуло двоє дорослих людей, які були опікунами, двох неповнолітніх дітей, які саме діти важко травмувалися, дорослі люди загинули. Там водій перебував в нетверезому стані. Той, який спричинив аварію, був в нетверезому стані. На швидкості, а ще підігріті алкоголем, водії мнуть огорожі, зносять зупинки, роблять сальто на острівцях безпеки. Поліцейська статистика свідчить, якщо на шальки терезів поставити 10-тисячні штрафи і пляшку оковитої, чимало кермувальників оберуть спиртне. Так, на вінницьких дорогах цьогоріч патрульні зупинили 3 тисячі водіїв п'яними і понад 1000 під кайфом. Якщо водій сідає вперше за кермо в такому стані протягом року, на нього складають протокол за статтею 130. І частина перша цієї статті передбачає відповідальність в розмірі штрафу 10 200 гривень та позбавлення права керування на 1 рік. Якщо водій вдруге сідає за кермо в такому стані, його штраф уже подвоюється – 20 400 гривень і позбавлення права керування автомобілем на 3 роки. Якщо ж водій дозволяє собі таке вчинити втретє протягом року, то штраф уже буде 40 800 гривень і позбавлення права керувати автомобілем на 10 років. А от пішоходу за порушення правил дорожнього руху загрожує досить незначний штраф – 51 гривня. Відтак переходять дорогу, як і де заманеться. Порушення, коли ви перебігаєте або порушуєте саме правило користування пішохідними регульованими або нерегульованими переходами, це буде у вас адміністративна відповідальність. Якщо ж ваше порушення призвело до дорожньо-транспортної пригоди, то, звичайно, санкція в статті буде більш значна. Це вже буде кримінальна відповідальність, де буде займатися слідчий. До загальної картини додаються ще й порушники на геробордах та зачепери. А віднедавна на дорогах з'явились ось такі жартівники. Теж перехрестя, але тижнями раніше, після наїзду на острівець безпеки, автівка застряла. Її намагаються відтягти перехожі, і в цей час у них влітає БМВ. Один з постраждалих потрапив в реанімацію, двоє з травмами – нейрохірургію. А це те, через що в останні роки додається сумної статистики. Електросамокати на дорогах, гаджети, розмови по телефону, зависання в соцмережах, музика в навушниках. Діти, підлітки та навіть дорослі не чують сигналів про небезпеку, навіть коли їдуть екстрені служби. А відтак стається непоправне. Вчасно зреагувати, тим паче на швидкості, можуть далеко не всі водії. А бездихання чи покалічені люди на дорозі вже нікуди не поспішають. І яке б покарання не придумали законами, втрачені життя не повернути. Масштабна пожежа на Вінниччині. У вогні опинився великий елеваторний комплекс у Шпиковій Тульчинського району. Місцевій пожежно-рятувальній частині довелося покликати на допомогу колег із інших населених пунктів. Так, на боротьбу із масштабним займанням приїхали рятувальники із Кирнасівки, Тиврова та Томашполя. Загалом пожежу гасили 22 ДСНСники. Залучили 5 спецавтомобілів. Вогонь знищив 45 тонн насіння соняшника та пошкодив технологічне обладнання зерносушарки. Імовірною причиною пожежі фахівці називають порушення правил безпеки під час виробництва. Незаконний видобуток піску припинили поліцейські у Калинівському районі. Протизаконну діяльність задокументували разом зі слідчими у селі Лісова Лисіївка. Правоохоронці виявили та вилучили 3 одиниці техніки. Розпочато досудове розслідування. Поліція встановлює причетних до незаконного видобутку піску. За порушення правил охорони та використання надр злочинцям загрожує до 3 років позбавлення волі. Із гранатами на охоронця. Небезпечного візитера затримали у одному із сіл Вінниччини. Без особливих пояснень чолов'яга розгулював біля тамтешнього підприємства. А на запитання охоронця про ціль візиту почав погрожувати гранатами. Чим все закінчилося, знає Ірина Дідух. Його тримають 2 поліцейських, а 3-й проводить обшук. У селі Михайлівка Вінницького району копи схопили терориста. Чоловічина ушивався біля місцевого підприємства, а коли потрапив в поле зору охорони, почав погрожувати. І говорить, що приїдуть люди, будуть нас стріляти, вбивати. Достав одну гранату і говорить, типу, я зараз зарву, ну, показав. Потім положила обратно в карман. Десант поліції прибув у всеозброєнні з вибухотехніками і не дарма.
Предмет з нерівною рубльовою поверхнею схожий на гранату F1 в спорядженому стані. Та в іншій кишені було виявлено також металевий предмет гладкою поверхнею, схожий на гранату РГД-5 в спорядженому стані. Як вдалося з'ясувати згодом, 38-річний затриманий і раніше притягувався до кримінальної відповідальності, а боєприпаси привіз з АТО. А де ви взяли гранату? Привіз. Цілий арсенал зброї та патронів поліція знайшла і у чоловіка вдома. Вказано чоловіка затримано в процесуальному порядку та доставлено до відділу поліції для з'ясування всіх обставин. В ході досудового розслідування також буде встановлюватись походження вказаних боєприпасів та мета їх зберігання. Має встановити слідство і причини появи чоловіка під дверима саме цього підприємства. Та яким би не був мотив, за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Нова територія для занять спортом. У Вінниці на базі Корду облаштували майданчик для кросфіту. Тут спецпризначенці зможуть покращувати свою фізичну підготовку, виконувати силові вправи на тренажерах, долати стіни перешкод, піднімати штанги та гирі. Відкрив майданчик та провів перше заняття керівник Вінницької поліції Іван Іщенко. Каже, відмінна фізична підготовка бійців елітного підрозділу поліції – запорука успіху спецоперацій. Зокрема, затримання небезпечних озброєних злочинців. Сьогодні я мав змогу спільно потренуватися із спецпризначенцями. І ми будемо намагатися, щоб і далі в кожному підрозділі Вінницької поліції був такий сучасний спортивний майданчик, де кожен поліцейський зможе займатися в гідних умовах спортом. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Відео».